Мене звати Даша Коломієць, я ведуча, діджей, і мене завжди притягував світ фешн. Я працювала за кадром і в кадрі, знімала про фешн-індустрію та знімалася для різних брендів. Зараз я у мистецькому арсеналі, у якому незабаром розпочнеться Ukrainian Fashion Week. Сьогодні ж я вирішила зняти відеоблог, у якому хочу показати ті професії, які залишаються непоміченими публіці. Але насправді без них весь фешн-світ був би неможливим. Перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про фешн-покази, це професія моделі. Краси. Стрункі дівчата, які граціозно ходять по подіуму, одна проходка займає приблизно 2-3 хвилини. Для того, щоб модель відібрали для показу, їй необхідно пройти десятки кастингів. Кожна колекція – це певний образ, імідж, натхнення дизайнера. Моделі повинні вжитися в цей образ так, щоб одяг став їхньою другою натурою на час короткого дефіле. Репетиція одного показу в 20 хвилин в середньому триває 1,5 години. А ще потрібно запам'ятати схему проходок і йти в такт музиці. Потім кілька годин макіяжу і зачіску. І це всього заради 2-3 хвилин на подіумі. Але вони того варті. Під час тижня моди одна модель може дефілювати в 2-3 показах в день. Цікавий факт. 2016 року модель Лія Павлова встановила світовий рекорд. Дівчина взяла участь в 71 показі. Ну що, тепер робота моделі не здається такою простою, як на перший погляд? Наш наступний випуск про професію фотографа. Слідкуйте за нашими епізодами. Один показ під час Ukrainian Fashion Week відвідує від 200 до 350 запрошених. А от фотографії з показу, як із подіуму, так і з бекстейджа, бачать тисячі, якщо не мільйони людей. Загалом під час тижня моди фотографи працюють нон-стоп. Між зйомками показів на подіумі і зйомками бекстейджу у них практично не залишається часу. Після закінчення дня показів потрібно переглянути сотні тисяч фотографій, відібрати найдаліші ракурси та віддати через кілька годин після показу. Від того, якими будуть фотографії, колекції з подіуму, так само залежить їх успіх. Звичайно, фотограф – одна з ключових професій в індустрії моди. А наш наступний епізод – про візажистів. Сьогодні ми зануримося в атмосферу бекстейджу і дізнаємося, у чому специфіка роботи візажиста на фешн-показах. Макіяж – це частина загального образу, який не тільки гармоніює з колекцією, але й органічно її доповнює. Вимогливо підходять до вибору майстра макіяжу, якому довіряють створення б'юті-образів для своїх показів. Важливим етапом
етапом у підготовці до показу є тестовий макіяж. Після затвердження провідний мейкап-артист інструктує свою команду візажистів. На великих показах буває більше 3 б'юті-образів для різних типажів та різних кольорів шкіри. Слідкуйте за нашими епізодами. У цьому епізоді мова буде йти про режисера показу. Впевнена, що багато хто з вас навіть не підозрює, що це за містична професія і навіщо вона так потрібна під час тижня моди. Як не дивно, але без цієї людини показ точно б не відбувався. Коли вже колекція зшита, моделі підібрані і все готове, в роботу вступає режисер показу. Музична складова, ритм проходки і світло на показі – завдання якраз для режисера показу. Все це допомагає передати атмосферу і задумку колекції. Режисер показу розробляє проходку і малює схему для моделей, контролює таймінг, проводить репетиції, а також працює зі світлом, музикою на локації. Іноді навіть вчить модели ходити, коли цього вимагає концепція показу. Слідкуйте за нашими епізодами. У 5-му епізоді я вирішила розібратися у професії стиліста. Над створенням колекції працює не тільки дизайнер, але й величезна команда. Тому для створення завершених образів колекції завжди долучається стиліст. Деякі дизайнери працюють зі стилістами на етапі підбору тканини, а іноді навіть з ескізів. Під час примірки колекції, фітингів, стиліст оцінює і не тільки, як поєднуються самі елементи колекції, але й те, як кожна одиниця колекції сидить і виглядає на моделі, в якій послідовності образи будуть з'являтися на подіумі. Останні вирішальні штрихи колекції залежать від досвідченості і майстерності саме стиліста. В цьому сезоні я завершую наші епізоди і сподіваюся, що відкопала для вас нові грані фешн-професії.